Всім привіт! Я Дід Мороз. І я вам сьогодні розкажу свою історію, як я розносив подарунки діткам по всій Україні. Це було дуже важко іменно цього року. Так що давайте, сідайте, беріть печиво, та й я пішов розказувати. Фух, погнали. Ну, погнали. Одним дуже важким днем для нас, ельфів, ну і я чекав, поки вони рознесуть мені по моєму мішкові подарунки. Да, це теж важко, бо це їх робити, ці всі подарунки. Ну, для нас вже не дуже важко, тому що ми вже привикли. Ну, вони загрузили мої подарунки. Та й я поїхав. Поїхав я по всій Україні розносити подарунки. І місяць горний, мене електронні сани. Лечу, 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 я лечу, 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 я лечу. А що це там? А, ракета! Ой, больно в спині. Ой, ой. Мої сани поламалися. Ой. О, то що мені це? О, сани всі поламали. Хоч в мене і миска якась. Ну нічого. А всі подарунки розлетілися. По всьому місту і по всьому лісі. Капець, що ж мені тепер робити? Жалко. Ну, напевно, не буде цього року подарунків дітям. Ех, добре. Буду поки що робити сани. Яке прекрасне небо. Ай, яке прекрасне небо. Дуже гарне. Але мені ж треба вже... О, ельф! Привіт! Привіт, Дід Мороз. Ай, як добре, що ти прийшов. А де всі остальні? Вони остались. Думали, що ти полетів. Да, і крепкий ти, ельф. Ай, Боже, хто в мене пробує? Давай, говори. Вони думали, що ти вже полетів роздавати подарки. У мене зламались сани. Добре, зараз починю. Яке добре тобі? Мені взагалі не добре, чуть спину собі не переламав. Та я сказав добре. Так, коротше, все, я поняв. Так що, давай, ти мені проби от деталі, то, що розсипались, а я піду шукати подарунки. Боже, снігу в цьому році немає, вообще.
О, он там подарунок. Пістолетик. Те, що для мого. Він не настоящий, якщо що. Це ігрушечний пістолетик. Все, беру його. О, хорошо. Пішли. О, ще. Фух. Ей, давай. Я знайшов пістолетик, який в мене в голові. Це є. Так, да, так ще є подарунок. Але треба ще 20 тисяч подарунків. А якщо реально, то 42 мільйона. Погнали шукати. О, тьо-тьо-тьо. Пішли. О, вертольотик. Зараз полечу на ньому. Та я пошутив. Ха-ха-ха. О, акула. Вона, навірно, мене з'їсти хоче. А, вона ж ігрушечна. Пішли. О, танк. Ну, от на нього вже точно я сяду. І постріляю. Ох, сідаю. Молодость сповн. Стріляю! Як це? Оце пушка. Це для ЗСУ. Фух, я вже заморився. Давай, іду. О, а оце паровозик. Я поїхав. Поїхали. Ту-ту! Ох, оце все ми назбирали. І ще паровозик. Все, ми все зібрали! Ура, а як ти політиш? А ти ж зробив? А, ну да. Да, все, поїхали! О, поїхали! Полетіли! Скидаємо подарунок! Скинули, он він. Летимо далі. Яка гарна ялиночка. Скидаємо пістолет! Ох, класно. Класно тобі, ельф? Да. Скидаємо паровозик! Скидаємо танк! Фух, багато ми вже скинули. Фух. Ну і що ж? Все! Ми це зробили! Ну от, от така в мене от була і історія. Класна, правда ж? Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал та нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А з вами був Дід Мороз! Всім пока!